Засинають і прокидаються з думкою про свою справу. У Дніпрі підопічні міського територіального центру понад рік в'яжуть килими, що зігрівають наших захисників. Свій волонтерський рух назвали «Бабусі воїнам ЗСУ». Допомагають військовим і мешканці ОСББ. В одному з них відкрили волонтерський штаб вже на другий день Великої війни. Пані Антоніні 80. На пенсію вийшла давно, але з початком Великої війни роботи в її житті побільшало. Каже, з перших днів повномасштабного вторгнення не могла сидіти, склавши руки. Тому вирішила ці руки прикласти до діла. Шок, злість, не знаю. У мене зразу таке було відчуття, що треба щось робити. Бігти кудись і щось робити. І я шукала, де я можу себе знайти, примінити. Ходила дві школи, хотіла в'язати сітки. Я знала, що це саме найшвидше треба. Але туди мене не взяли. Сказали, що я дуже молода. Пані Антоніна та її подруги – підопічні міського територіального центру. З квітня минулого року вони разом в'яжуть килими, що зігрівають наших захисників холодними ночами. Пенсія, з пенсії багато не допоможеш. А ось бачиш, яким чимом ми допомагаємо. Оце ми вирішили, що таким ми можемо їм якось допомагати. І дійсно, ми шили рукавиці в прошлому році, ми шили тільки матрасики з курточок. Ну, що любе, що нам хто приносив, ми все переробляли. Ось такий платок, ось, будь ласка, ось і це ж піджака. Бачите, ось піджак. Дивіться, ну ось принесли махровий халат, ну його ж не викинеш, да? А воно сипеться. Куди? З краю нехай буде. Та постачають на фронт бабусі Дніпра не лише килимки. Руки в них золоті. Шкарпетки, були на шоломники, були шапочки флісові, були пледи, були обереги, були сумочки в нас такі з тканини непромокаємої. Ми робили. Робили перчатки такі трьохпалі, рукавички, спеціально всі дублянки були тут задіяні, сувеніри різні, подушки. Люди хочуть бути корисними, за це і є час. Ми більше 8 тисяч одиниць ми вже зробили. І відправляємо, це в нас як виставка, тут у нас експонати, а так ми відправляємо на фронт або до шпиталю. Пришвидшують перемогу і жителі багатоквартирних будинків. Голови декількох дніпровських ОСББ об'єднались вже на другий день Великої війни та організували у своїх будинках волонтерські штаби. Мешканці постійно збирають донати на потреби ЗСУ та передають допомогу на фронт. Співпрацюють з волонтерськими центрами декількох країн. З Канадою, Германія і один раз було Італія. І все. Отак. Італія прислала дуже багато медицини і все, що потрібно для шпиталів. А німці ті і одежу, і генератори, і ліки. Наразі штаб збирає кошти на декілька потреб одночасно. Зараз я майже кожного дня я збираю гроші. От я тільки закінчила збір 174 тисячі на прибор нічного бачення. Вже все, мені вже накидали у месенджери, що треба і це, і це, і це, і це, і треба відкривати 4 збори одразу. 174 тисячі збирали 48 днів, а перший збір, досі пам'ятаю, це в березні був 22-го року, ми зібрали 101 тисячу за добу. Наші люди прагнуть бути корисними, хто чим може. Кожен пришвидшує перемогу, адже маленької допомоги не існує. Ксенія Семененко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».